5 березня українці вшановують пам'ять головного командира УПА, генерал Хорунжого, героя України Романа Шухевича. У селі Гуків на Хмельниччині люди співали повстанських пісень та молилися біля пам'ятного хреста, встановленого на місці спалення тіла головного командира УПА. Наша місія, наше завдання нашого покоління, щоб ми були, може, останнім поколінням, яке бореться за Україну, як боровся Шухевич. Дай Боже, щоб наші діти і наші внуки вже не боролися за Україну, а вони жили нормально, процвітаючи в великій, економічно сильній, потужній і національно свідомій українській державі. От тому ми приїжджаємо кожного року і не одного разу сюди до Шухевича і усіх запрошуємо. Саме сюди, за річку Збруч, щороку приїжджають свободівці. Віддати шану, вклонитись та повчитися у Романа Шухевича – стійкості, сили волі та духу, віри у перемогу національної ідеї. Та ідея, за яку він боровся, він переміг. Перемогла Україна, бо нема ні Союзу, нема Третього Рейху, а є українська держава. І сьогодні хлопці, які на Сході борються за українську державу, і наші герої Небесної Сотні, вони захопилися духом боротьби повстанської, української повстанської армії. Армії Нескореної, яку очолював Роман Шухевич. Ми сьогодні приїхали тут вклонитися йому, віддати шану, згадати, помолитися за нього і пам'ятати, що боротьба продовжується, триває, і його справу ми маємо довершити, побудувати вже сучасну, потужну, сильну українську державу. Не можна зупинити ідею, час якої настав. Сьогодні настав час України. Тернопільська обласна рада під час однієї з сесій звернулася до президента України, аби повернути звання Героя України Роману Шухевичу.